Аліна Мельниченко вперше сідає за кермо новенького авто. Випробовує на зручність. Тепер добиратися до пацієнтів буде в рази швидше, а дільниця у сімейного лікаря чималенька – 4 села. Населення близько 4000 і віддаленість від районного центру близько 30 кілометрів. Це взагалі такий негативний вплив, коли ти прив'язаний до маршруту, коли ти прив'язаний, коли ти знаєш, що ти маєш десь скоро надати допомогу, а зв'язку між, ну це жах, звичайно. Якщо люди можуть, то забирають, біжиш, ну це надзвичайно. Новині, що їхня амбулаторія отримає автомобіль, не відразу й повірила. Спочатку думаю, та, яка там машина, обіцяла 13 років, хто там що дасть. А тут, кажеш, приїжджає, забирає, це настільки радість, маю права, їжджу. Так, що без проблем. Дуже задоволені, просто дуже задоволені. Це настільки, коли ти знаєш, що ти в центрі села, а десь на окраїні дзвонить дитина з температури, і ти розумієш, що ти вже мусиш надати допомогу, це то не працював в селі, то не знаю. Я вже 13 років, це коли ти знаєш, що ти мусиш це зробити, а швидка в нас доїжджає дуже довго. В нас не раз швидку треба 30 хвилин 40 чекати. Загалом раділи сьогодні сімейні лікарі 29 амбулаторій з різних районів Тернопільщини. Купили автомобілі за державні гроші. Вартість одного – 437 тисяч гривень. Плануємо закупити 134 автомобілі. Перша закупівля – це 29 автомобілів, це 19 для нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини і 10 для амбулаторій, які реконструйовані. Разом із тим, в області продовжують капітально ремонтувати і будувати амбулаторії. 263 мільйони будуть спрямовані на те, щоб створити належні умови розвитку сільської медицини у 193 амбулаторіях на території області. Нової амбулаторії чекає і Аліна Мельниченко, адже наразі сімейному лікарю доводиться працювати не в найкращих умовах. Амбулаторія в незадовільному стані, без водопостачання, без водовідведення, бажає кращого, звичайно. Розпочалася будівництво нової амбулаторії, закладений фундамент, вже сваї, вже люди бачать, вже люди радіють і чекають. Вже скоро будемо в нових амбулаторіях, в нових умовах.